якби це був останній твій день. Кого б ти пробачив, кого б набрав, з ким розділив би все, що ти мав, і чи жалкував, що батькам збрехав, якби це був останній твій день. Чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав і рідних за руку тримав, якби це був останній твій день. Коли почую, що зозуля вже не кує, що я серцем своїм відчую, і чи радітиму тому, що є. Чого були б варті рахунки карти, образи сварки і підлі гострі жарти. В останній день не існувало би матеріально, встигнути би поцілувати коханого у спальні, відвідати батьків, сказати пару слів, послухати птахів, звернути увагу на спів, поцілувати сина, подякувати Богу за все побачене, за пройдену дорогу. Кого б ти пробачив, кого б набрав, з ким розділив би все, що ти мав, чи жалкував, що батькам збрехав, якби це був останній твій день. Чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав і рідних за руку тримав, якби це був останній твій день. Коли перебулить.